Всім привіт! Вас вітає Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Пропонуємо до вашої уваги майстер-клас із виготовлення поробки «Сорока». Для роботи нам потрібно папір чорного, жовтого та білого кольору, олівець, клей та ножиці. Із чорного паперу вирізаємо ось таку деталь та склеюємо у формі конуса. Це буде тіло сороки. Тоді приклеюємо білий животик. Для голови вирізаємо два однакові кола. Спочатку приклеюємо перше. Із чорного та білого паперу вирізаємо та приклеюємо пір'ячко. Тепер приклеюємо друге коло. Вирізаємо та приклеюємо ось такі крила. Тепер черга приклеїти очі. Вирізаємо та приклеюємо ось такий жовтий дзьоб. Вирізаємо жовті лапки, складаємо їх гармошкою. Приклеюємо лапки та хвостик сороки. Наша поробка готова. Проводьте час весело, творчо та корисно. Всім гарного настрою і до зустрічі!